Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Куди рухається країна? Хто її рухає? Які у нас перспективи? Чому у нас зараз настільки погані відносини з нашими партнерами? І як нам вистояти, якщо вони припинять нам допомагати? Поговоримо про внутрішні проблеми, а також про те, що робити країні, яка б'ється за виживання під той час, коли її очільники будують собі домівки в кооперативі «Династія», і замість того, щоб рятувати країну. От про все це та інше будемо сьогодні говорити з політичним громадським діячем, депутатом багатьох скликань, екс-генпрокурором і колишнім міністром внутрішніх справ Юрієм Луценком. Вітаю. Вітаю. Юрій Віталійович, скажи мені, будь ласка, побєдобєсія знову відбулося на болотах. Більше того, це стало частиною загального шоу під назвою «Можемо повторити». Для нас ми згадуємо всі дні як дні катастрофи, коли так, ми перемогли нацизм, але це коштувало країні мільйонів, десятків мільйонів життів. Вони навпаки насолоджуються цим пиром загибелі і радіють цьому. І в цей час в Україні замість того, щоб якби формувати свій порядок денний, підіграють Путіну. І оця історія з указом, зі всім іншим. Скажи мені, будь ласка, знову продають шоу замість дій? Ну, по порядку. 8-9 травня назавжди для мільйонів українців буде важким днем. В ці дні треба згадувати рідних, які воювали, загинули на війні, ціну, яку заплатила Україна за цю війну. Про те, що українці воювали на різних фронтах, але захищали одну свою землю. З недавніх пір Путін, який деформував 9 травня фактично в такий імперський культ, це майже вже релігія на Росії. Те, що вони створили із цим колишнім радянським святом, фактично створили культ, в якому є обов'язковий канон, і той, хто виходить за цей канон, тут вже називається посібником фашизму. Є обов'язкові герої, і ніяких сумнівів в них немає, і є обов'язкові зрадники. Це класична така псевдорелігія, якою вони намагаються утримати свою систему. В чому ця система? Ця система і проста, і страшна водночас. Чим більше крові проливає цар, тим більше славним він є для російського народу. Зверніть увагу, в російському каноні героїв немає Годунова, хоча це буде дуже прогресивний цар. Там немає, наприклад, Хрущова. Там немає, наприклад, того ж Брежнєва. А є хто? Грозний, Катерина, Микола, Сталін. Герої. Бо всі вони пролили річки крові, щось там поцупили у сусідів, якісь територіальні здобутки, але головне – кров. Бо за цим культом імперії, для цього культу імперії вони споруджують в кожній війні величезний п'єдестал, і чим більше трупів, тим вищий п'єдестал. І раби, а також сусіди, не мають права критикувати, бо ціна страшна. Кожен, хто намагається донести правду про Другу світову війну, тут же збивається з ніг поклонниками цього культу, тим, що як ви смієте замахнутися на святе, скільки людей було покладено за це. Так от питання, а чому стільки? Це не можна обговорювати, бо це святе. А чому покладені? А хто почав цю війну? А чому такими методами? А тому, що це святе і це не обговорюється. Те саме відбувається і зараз. Путін, який під час ковіду блукав по своїй новозбудованій геленджикській дачі, між оцими бюстами великих, Петро великий, Катерина велика тут, Микола тут, Сталін. Ця моль плішива. А вчора, по-моєму, єдина фотка цікава із того парада, це була ця плєш мохната така, у такого плюгавого дідка, який раптом вважає себе імператором Путіна. І от він вирішив стати також великим. І він розв'язав цю війну в 14-му, а потім в 22-му її ще збільшив. Тому для них продовження цього побєдобєсія є єдиною формою утримання імперії. Більше тій імперії запропонувати своїм підданим нічого.
Але зверни увагу, як вони поміняли. Радянський культ Дня Перемоги, до речі, ну це банальність, це всі знають, але зверніть увагу, що Сталін один раз провів парад, потім цей день не був у нього вихідним, бо він прекрасно розумів, що знають ветерани. Він прекрасно знав, що вони про нього думають. І тільки Хрущов, а потім Брежнєв почали робити з цього всенародне свято. Але тоді дійсно со слізами на глазах. Тоді дійсно, подивіться хроніку 80-х, 70-х років. Люди йшли до вічного вогня з сльозами. Вони оплакували рідних, ціну перемоги. І ніхто з них подумати собі не міг, що можна сказати, можна повторім. Тоді навпаки, «нет війні». А зараз це свято на п'єдесталі мільйонів кинутих на забій Сталіном стало п'єдесталом «можемо повторити». От саме це і є різницею між радянськими святами і імперським, по суті, фашистським режимом Путіна, який, стрижнем якого є оце побєдобєсія. Єдине, що треба сказати, ну, щоб не виглядало так страшно, як я описую, цього року це був жалюгідний парад. Так. Більш жалюгідного параду я собі не уявляю навіть ну, в віддалених там африканських країнах, які, ти знаєш, там є один чудак, який назвав себе імператором, оголосив війну Британії і в зв'язку з тим, що Британія не відповіла, оголосив, що він переміг. І він також паради проводив, білі люди його носили на ношах, чорні люди йому аплодували як переможцю. Ну, людоєдом був по дорозі, Бокассо його звали. Тому, дивись, це та сама історія. Парад був найкоротший в історії, 20% з якого було 9-хвилинне виголошення промови Путіна. Це взагалі і промова, і сам парад показувало, що він сам усвідомлює абсолютну жалюгідність того, що відбувається. А що він міг зробити? Що він міг розказати про напад Німеччини о 4 ранку, якщо він сам напав на Україну о 4 ранку? Що він мав розказувати знову оцю басню про необ'явлену війну, якщо він нам також її не об'являв? Що він, тобто, розумієш, якби він пішов по великому колу згадування 41-го року, то аналогії із лютим 22-го року видавали би його фашистську суть. Тому весь цей парад був скомканий і страшенно психологічно придавлений Путін та його гості, та й учасники, напевно, були саме від того, що Путін мусив випрошувати у України перемир'я на цей день. І отут, дивись, ми говоримо, це з моєї точки зору саме це показує гуркіт. От ми чуємо, на цьому параді було чутно не пісні, не виступи Путіна, не там марширування його солдатиків, чи майбутнього там м'яса. Ми чули гуркіт, як псевдоімперія падає в третій світ. Чому? Уявити собі, щоб цар Микола під час Кримської війни, яку він програвав, просила день перемир'я у британців, у англічан, бо ми ж, мовляв, спільно перемогли Наполеона. Ну не може ніхто, правда? Ну, це байча, це нісенітниця. А уяви собі, щоб Сталін пропонував Гітлеру припинення вогню на день Великої Октябрьської соціалістичної революції в пам'ять про німецького шпіона Леніна. Ну, це можна собі уявити? А от Путін зміг. Путін зміг дзвонити аж Трампу, щоб він попросив у Зеленського не атакувати Червону площу в честь того, що колись наші діди разом воювали. І тому давайте цих 3 дні ми не повбиваємо українців, а потім продовжимо внуків та правнуків цих фронтовиків, які дійшли до Берліна, убивати. У мене 2 діди познайомилися під Рейхстагом. І в мене обидва сина пройшли фронт. Один пройшов, другий проходить. Так от Путін просить в пам'ять про мого діда Івана і діда Михайла 3 дня не вбивати, а потім знову цілитися у всіх нас і мого сина зокрема. Це абсолютний абсурд. Але це і видає от жалюгідність псевдоімперії і псевдоімператора. Путін сикливе, плешиве чмо, яке уже сама усвідомила, що всесвітньої перемоги йому не віддать. Але й зупинитися не може, бо тоді піддані, завжди надресировані на царя-переможця,
розривають царя невдаху. Так було завжди. Вони його будуть просто розривати, як розривали Годунова, як розривали Горбачова, як розривали Хрущова. Як всіх, хто пролив мало крові або програв війну, піддані розривають. Але з іншого боку, друга частина твого запитання, це дії наші. З одного боку, те, що Зеленський, опираючись на успіхи Збройних сил України, усіх видів далекобійних дронів, вимусив Путіна до такого страху, продемонстрував цей страх. Це великий успіх. Його ж лист, його указ, офіційний документ президента Української держави, який дозволяє парад на Красній площі, виглядає, звичайно, блискучим стьобом. Єдине, що в цьому, чому я, наприклад, не лайкаю цей стьоб, і чому я йому не аплодую. Я визнаю, що це дуже круто, що це дуже смішно, що це дуже відповідає місцю, яке займає в нашому світі Путін і його орда. Але, розумієш, президент воюючої країни має керуватися не стільки емоціями, скільки прораховувати подальші кроки ворога. Як капітан КВН, Зеленський спрацював на всі 100. Набагато, до речі, краще, ніж його поведінка капітана КВН в Білому домі. Тоді, коли він, в принципі, програв угоду про ресурси, але виграв симпатії українців в цьому батлі. Ціна стала, ми віддали всі свої ресурси за 0. Без жодних гарантій безпеки. Зато всі поаплодували мужньому і винахідливому КВНщику в Білому домі. Потім цей КВН відбувався з Орбаном. Слава Богу, вчасно зупинився. Перед цим цей КВН відбувався з ліверною колбасою і Шольцем, потім з Макроном. Тобто Зеленський був, є і залишається капітаном КВН, для якого найголовніше аплодисменти тут і зараз. А що буде завтра? А тим більше з кимось іншим, у кого прізвище не Зеленський. Його хвилює дуже мало. От в цій ситуації, мені здається, він уже 7-й рік президентства, 5-й, по суті, рік війни, мав би вже навчитися рахувати кроки у відповідь наперед. свого ворога наперед. І мало ли, що тобі хочеться сказати про Путіна. Я собі можу дозволити все, що завгодно. Бо Ти не президент. Ти не президент і не офіційний. Не президент і навіть не державний службовець. Я можу казати. Це наша привілегія. Але президент мав зразу подумати, що він отримає взамін. А взамін, дуже легко спитати у будь-якого аналітика, психолога, який точно є в розпорядженні президента, що буде взамін. Взамін на цей блискучий стьоб капітана КВН Зеленського ми отримаємо загрозу відповіді капітана КГБ Путіна у вигляді відмови від обміну полонених 1000 на 1000. Він каже, Україна не готова. Україна не готова. Азовців, які сидять там дуже довгий термін, і багато хто з них засуджений на просто колосальні страшні терміни на судилищах Росії. Відповідно, ми чуємо заяву Путіна про те, що Україна не подала свої пропозиції на обмін. Так, це все брехня. Він буде гальмувати. Чому так відбувається? Тому що він знає, де куди бити в больову точку. Абсолютно. Дивись, капітан КВН шукає аплодисментів, а капітан КГБ – дзюдоїст, який шукає слабке місце свого ворога. Слабким місцем України, українського суспільства є не парад. Слабким місцем українського суспільства, абсолютно очевидним і моїм також, є питання, чи обміняють полонених взамін за ненапад на Москву 9 травня. Це, скоріш, не слабке, а це болюче місце. Це для наша біль. Це наша біль. Болюче місце. І от в результаті ми маємо загрозу саме такої ескалації, саме такого розвитку подій.
І мені здається, що будь-які лайки, будь-які аплодисменти, будь-яке самовдоволення від вдалого домашньої заготовки КВН не вартує навіть одного полоненого. Дивись, я вибачаю, що але Путін навмисно не просто зриває, він ще й затягує, розуміючи, що чим більше термін невизначеності, тим більше напруга в українському суспільстві. І тим більше... Ну, очевидно, що одним із способів Росії є... Дивись, вони ж ніколи... Україна взагалі ніколи не програвала воєнні кампанії. Вона завжди програвала внутрішню політичну ситуацію, її взривали завжди зсередини, стикаючи лобами українців між собою. Путін це знає чудово, і він цим займається ще з початку війни 2014 року. Саме він організовував всі внутрішні збурення України, яким підкидував теми, яким підкидував гроші, яким підкидував мас-медіа і намагався взірвати. Зараз ми це, слава Богу, вивчили. І з 22-го року українське суспільство достатньо об'єктивно розуміє, де російський ІПСО, хоча і має якісь там підстави для подразнення, а де український інтерес. Тим не менше, Путін, звичайно, буде бити в цю точку. І, ну, чесно кажучи, мені нема що додати, бо це ж елементарно прогнозувалося. Це елементарно прогнозувалося. І вся біда в тому, що бажання аплодисментів перевищує все. От чому так відбувається на 7-й рік президентства і 5-й рік війни, це питання абсолютно риторичне. Всі все розуміють. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Прошу вас не забувати реагувати. Підпишіться, це важливо. Підпишіться на канал. Таким чином ви допоможете каналу, будете вчасно отримувати нову інформацію. Поставте вподобайку. Так ви допоможете ще більшій кількості людей, аудиторії подивитися це відео. Так відреагує YouTube. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля. Давайте, як завжди, зробимо перекличку. Куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. От прямо зараз і пишіть, будемо дивитися, хто звідки. Скажи мені, будь ласка, Путін же зробив ще одну заяву, до речі. Виступаючи перед журналістами ввечері 9 травня, Путін заявив про війну проти України. Я думаю, що справа йде до завершення. Що саме він мав на увазі, він так і не пояснив. Але на це звернули увагу Deutsche Welle, Bild, Times, ну, величезна кількість європейських ЗМІ. А в Росії почали гнати дві тези, і це теж було помітно. При тому всі провладні помійки і так звані ліберальні. Ну, залишилось тільки домовитись про умови завершення війни. Підписати щось, ще щось. Ця заява – це пас Трампу чи знову гра? Дивись, справа в тому, що не можна розглядати цю заяву, не згадуючи заяву, здається, 7 травня помічника. Що Ушакова, що поки Україна не виведе війська з Донбасу, розмови не буде. Ні, навіть не так. Це ми чули багато разів. Він сказав, що тільки після того, як Україна виведе війська з Донбасу, може бути призупинена війна, не зупинена, призупинена війна, і можуть скластися передумови для нормальних переговорів. Тобто, перекладаючи на нормальну мову, це означає, ви виходьте з Донбасу, а потім ми сядемо за стіл і захочемо, і оголосимо, що ми хочемо ще. Бо навіть вихід з Донбасу не означає закінчення війни, як раніше декларувалося, а означає лише початок переговорів. Тому, мені здається, тут є два варіанти. Або Путін таким чином дезавойовує неакуратно викладене Ушаковим меседж, але я в це вірю, ну, відсотків на 5. Бо в їхній КГБ-ській системі уявити собі, що помічник президента неакуратно склав слова по такій головній темі і внутрішньої, і зовнішньої політики, я не можу. Скоріше за все, це чергова гра для Трампа, бо Трамп же дозволив парад, по суті, свої на Красній площі. Відповідно, йому в вигляді подяки дається меседж, що ми готові до переговорів. І не більше того. Тим не менше, дивіться, навіщо слідкувати за словами Путіна? Треба слідкувати за діями Путіна, путінської воєнної машини.
А вона в тому, що концентрація військ на Покровському і Запорізькому напрямку є найбільшою за останні 1,5 роки, а значить, нам, на жаль, прийдеться ще пережити чергові літні спроби наступу з боку путінського режиму. І це все, що треба знати про це перемир'я і про стратегічні здатності нашої сторони до, ну скажімо так, бачення розвитку ситуації. Перепрошую, коли мирними переговорами між бізнесом займається Умєров, я не вірю, що ці переговори можуть бути хоч на мізинець ефективними. Почекай, між яким бізнесом? Це не бізнес. Коли Мініч дає вказівки міністру оборони знайти інвесторів для його компанії, або коли він каже, викличе до себе Пишного, або вони створюють якісь там умови для окремої компанії купівлі бронежилетів, до речі, по генералу Марченко миттєво була справа, хоча потім з'ясувалося, що це фейкова справа і вона сфабрикована. А тут фактове є, а справи нема. То окремо. Це не бізнес. Це намагання отримати завдяки злочинній діяльності незаконне збагачення. Оце це не бізнес, це 100%. Дивіться, тут є така історія, я недавно спілкувався з одною людиною, яка, ну так як і ми з тобою, любить читати книжки, і зайшла тема за поведінку президента Зеленського. В сенсі, чому він так себе веде і чому... Так, я питаю, ну а як же так може бути? Ну невже він не може почути інші думки? Невже він не може сісти і розглянути стратегію? Ну скільки можна гратися в одноденні ходи, в одноденні відоси, заяви? Невже неможливо все ж таки сформулювати стратегію завершення цієї війни? Причому гідного завершення цієї війни? Бо ми ж з тобою ту всю історію у всіх наших ефірах вже розглядали десятки разів. Всі ці безумні форуми перемоги імені Єрмака, потім всі ці плани перемоги під аплодисменти в стилі 25-го з'їзду КПСС. Саме Потім, як там ще був, план стійкості, незламності. Так. Дивіться, це вже все пройшло. На цей момент уже всім все зрозуміло. Війна війшла в фазу схожу з Першою світовою. Класична окопна війна. Тільки замість гармат працюють дрони. Я маю на увазі, пріоритетне місце зараз займають не гармати, а дрони. І всім зрозуміло, що треба знайти стратегічний вихід із цього. Вихід знекровити Росію економічно через удари по нафтам, правильно, але він не є швидким. І він не є остаточним, особливо з огляду на те, що Америка розв'язала іранську війну, що, зірвало такі розрахунки. Що зараз? На що ми зараз розраховуємо? І тут можна показувати безліч відосів, але ми бачимо, що розрахунок на економічне удушення Росії тільки силами українських дронів не спрацює. Самостійно воно не спрацює. Значить, потрібні дипломатичні зусилля. Значить, потрібні, наприклад, рішення Європейського Союзу про перекриття датських проходів. Якщо такого рішення немає, значить їх треба перекривати без такого рішення. Повчіться у тої української команди, яка без ніякого рішення зупинила Nord Stream. Честь їм за це і хвала. Хоча наша влада примудрилася їх ще й в тюрму сажати. Потім. Не називаючи прізвищ. З огляду на інтереси тих, хто зараз затриманий на території Європейського Союзу, конкретно Німеччини, із учасників українських Збройних сил. А друге, американці. Тобто, якщо Умєров очолює, по суті, переговорну команду і постійно знаходиться в США, то, можливо, б йому варто було б поговорити про відновлення економічних санкцій Америки проти російської нафти для Індії. Це ж було ефективним в минулому році. Але нічого цього не відбувається. І тому я питаю, так, а чому він себе так веде?
Ну, якщо він не знає, ну це нормально для людини, ну не все бачити, тим більше. Ми не можемо знати все, ми повинні чути інших і радитись з ними. Абсолютно правильно, збирай людей, слухай їхню думку, можеш погоджуватися, можеш не погоджуватися, але це має робитися. Але ефективні менеджери або втекли за кордон, або ходять на допити в НАБУ. Від їхньої цієї кількості залишилося пару трубадурів типа Подоляка. І все. Але нікого нового за цей стіл не саджають. Чому не можна поговорити і з військовими, починаючи від Залужного до десятків генералів, бойових генералів, які звільнили у ході пошуку лояльних до Зеленського? Може, їх би треба було послухати? Чому не можна викликати команду МЗС, починаючи від Валерія Чалого до всіх тих дипломатів, які вірно служили Україні, але зараз чомусь нікому не потрібні? Запросіть в кінці кінців політиків. Але в цьому трикутнику ви можете знайти рішення, його немає. Чому? Відповідає мені мій співбесідник, який є, ну так сталося, депутатом «Слуги народу». Дивна, звичайно, ситуація, коли людина читає багато книжок і в той же час балотується по спискам «Слуги народу». Але він каже, тому що він вважає себе Богом. Ну, на що я, звичайно, тут же відповів алюзії до Стругацького, книжки Стругацького. Трудно бути Богом, якщо у тебе за плечами Міндіч. І це дійсно парадоксально. Зеленський дійсно вважає, що він може робити все. Що він фактично Бог не тільки для України, а для всієї світової політики. Він дійсно вважає, що його інтерв'ю може змінити розстановку, ну, результат виборів. Він чому поїхав в Болгарію? За 2 чи за 3, не пам'ятаю, тижня до парламентських виборів в Болгарії він поїхав підтримати прем'єра, який не входив навіть в 3 переможців. В результаті він не йшов навіть в 4. Але Зеленський щиро вірив, що його приїзд буде означати перемогу. Слава Богу, його зупинили в аналогічній грі по Угорщині. І як тільки він замовк, все стало нормально. Він реально вірить в те, що він впливає на політику світу. Але важко бути Богом, якщо в тебе за плечами Міндіч. І вибух Міндіч-гейту, який почався ще минулого року, не припиняється. Не тому, що хтось аж так його розкручує, а тому, що цей спрут, ця по суті своїй мафіозна організація, яка керувалася друзями президента, постійно чергові щупальця вилазять на поверхню. Ми з тобою ще минулого року, восени, обговорюючи першу плівку Міндіча, говорили, що це. Я тоді казав, це класична ОПГ, яке очолюють друзі президента. Мафія. Складалося воно дуже просто. Пан Міндіч, якого цікавлять в цьому житті тільки гроші, сів в апартаментах з золотим унітазом, де бував в тому числі і президент Зеленський, що зафіксовано журналістом, зібрав присланих Єрмаком менеджерів і оцінив, які грошові потоки існують в цій країні. До війни основним таким грошовим потоком було велике будівництво, з якого кешем збиралося, з учасників якого, ну ті, хто виконавці робіт, такий закритий консорціум, куди впустили тільки тих, хто погодився кешем віддавати 10%. Оце і був перший шлагбаум. Це був перший шлагбаум Міндіч. В даному випадку Міндіч не прізвище, а явище. Бо внутрі цього ОПГ насправді існувало там щупальці Міндіча, щупальці Єрмака, щупальці там Тимошенка, різних осіб. Але це не принципово. Вся ця кампаха, це ОПГ, накладало, влазило в будь-які грошові теми. Основним було велике будівництво. На ньому вони отримали перший досвід пограбування країни на мільярди. Звичайно, не забули про атомку в силу того, що
спадок Деркача, який, до речі, проживав у тому ж будинку, в якому вони збиралися, і гуляв з членами ОПГ в тому ж парку, біля цього будинку, дуже муляв, і дуже легко хотілося його взяти. Так, там з'явився Галущенко, так, з'явилось Держкоматом, так, звідти поцупили, як каже НАБУ, $100 мільйонів, знов по тій же знайомій схемі шлагбауму. Платиш відкат, отримуєш гроші за виконані роботи. Не платиш – не отримаєш. Потім почалась війна. Трошки посиділи в бункері, а коли вилізли назовні, знову подивились на фінанси. Бо фінанси різко збільшилися. Ніколи в Україні не було в її історії такого бюджету, який є сьогодні завдяки спочатку американській, а тепер європейській допомозі. Таких величезних бюджетів не було ніколи. Таких можливостей по його розкраданню, посилаючись на особливості воєнного стану і втаємниченість воєнних закупівель, не було ніколи. Відповідно, першим, що захотілося, це легкі роботи, схожі на велике будівництво. Що це? Фортифікації. І ми з тобою обговорювали, як воно розкрадалося. Потім з'явилися теми дронів. Бо одне діло вкрасти на окопі, де все-таки земляні роботи треба хоча б обозначити. А інша справа – вкрасти на дроні, який коштує там від $10 тисяч до $150 тисяч, до $200 тисяч навіть. А потім апетити збільшились, захотілось на ракетах. А потім зрозуміли, що треба не тільки шлагбаум встановити з відкатом, але і завести свою фірму. І звідси, насправді, і виникає найбільша проблема. Все, що ми знаємо про корупцію в енергоатомі, в Одеському припортовому, в харківських схемах, в Дніпропетровській гуманітарці, навіть збору за нелегальний перетин кордону. Ви, до речі, порахуйте просто цифри. Зерно, не забувай, будь ласка. Зерно. Але порахуй цифри тих, хто втік з країни. На сьогоднішній день офіційно на території Європейського Союзу, офіційно за їхніми підрахунками, 400 тисяч військовозобов'язаних українських громадян. В минулому році, я тобі зараз допоможу, в минулому році британці офіційно порахували, що на території Європи, Британії, Ізраїля, Сполучених Штатів, Канади та ще декількох країн 980 тисяч чоловіків військовозобов'язаних, які покинули країну саме в незрозумілій формі. Як вони рахували, я не знаю, але в Данії це відкриті були. Вони рахують дуже просто, бо їхня міграційна служба ставить на облік кожного. Навіть якщо ти приїжджаєш в готель, от коли ваш паспорт в готелі беруть на Xerox, це означає, що він вже в той самий день ляже в їхню міграційну службу. І вона точно знає, де знаходиться чий громадянин. Так от, вони порахували, що враховуючи середній чек ціни вивозу за кордон, сума варіюється від 8 до 10 мільярдів, не мільйонів, я не обмовився, мільярдів доларів. Від 8 до 10 мільярдів доларів поклали собі в кишеню тих, хто створили, організували і контролюють досі схему по вивозу чоловіків призовного віку за кордон. І коли мені хтось розповідав, ти розумієш, це дуже складно, все систематизувати. Я кажу, а припинити партизанщину, щоб в чорну хтось вивозив, це можна. А налагодити систему, щоб все було через одне вікно, це можна. А створити умови, закрити виїзд так, щоб виїхати можна, але за гроші, це можна? І тоді ця людина мені сказала, бо в цьому є зацікавлені. І відповідь лежить на поверхні. І ще одне, вибач, будь ласка, ти коли сказав про одного слугу народу, мені слуга народу теж один сказав, начальника геть поплавило. Дословно, начальника геть поплавило. Я кажу, ти з ним спілкувався? Ні. Давід виходить, коли від нього, він каже, той втратив зв'язок з реальністю. Він вважає, що він посланий Україні, і він той, хто врятує світ. Це без перебільшення. Так от, повертаючи до
схеми вивозу, щоб на ній закінчити. Той, хто сумнівається в тому, що це організована схема з нелегальним переправленням через кордон, зверніть просто увагу. Нема ні одної кримінальної справи проти тих, хто пропустив цих людей. Якщо обсяг, Європа плюс Америка, 900 тисяч нелегалів, і немає жодного засудженого, високопоставленого чиновника прикордонних застав, це означає, що це схема централізована, просвячена, закришована і є одним з основних щупальців оцього мафіозного спруту. Але навіть ця схема, до чого я за неї зачепився, навіть ця схема здасться нам маленькою, коли ми будемо розуміти, скоріше за все, після закінчення війни, скільки крадеться цією мафією на оборонці. Тому скандал нового витка плівок Міндіча, який стосувався 3 тем. Фактично він стосувався Firepoint і розмов про те, як на цьому заробити між Міндічем і тодішнім міністром оборони Умєровим. Це була одна з 2 ключових тем. Друга тема – будиночки, ми про них потім поговоримо. І хто такий Вова. Але тут, ти правильно говориш, це був не бізнес Умєрова. Це був бізнес в розумінні членів ОПГ. Ніколи члени ОПГ між собою не спілкуються, а давай підемо щось вкрадемо, а давай підемо у когось заберемо. Вони так не говорять. Вони говорять, що заробимо, прикуримо, отримаємо. І тут ми чуємо знайомий сленг. Я їх десятки разів слухав на всіх офіційних записах при отриманні хабарів та інших незаконних діянь. Просто принагідно нагадаю, що на той момент ми разом з СБУ хлопали в день від 3 до 5 випадків хабарництва на суму від 10 тисяч баксів. Менше я не рахував. От в день. В день. І порахуйте, скільки це получалось в рік. В рік це получалося приблизно 3 тисячі. А суди дали вироки, приблизно 30 штук. І тоді зрозумієте, за рахунок чого існує корупція в Україні. І де її яйце. На жаль, в судовій системі. Але повертаємося сюди, вони говорять точно ті самі слова. Вони кажуть один до одного: брат, мушу поїхати до Саудів, президент не відпускає, каже, що війна, але на день вирвуся, бо треба ж пролобіювати нашу фірму. Інвесторів, можливих інвесторів для Firepoint. Тому я хотів би тут в цьому випадку розділити Firepoint як виробника дронів, потрібних для ЗСУ, і Firepoint як компанії, яку створили друзі президента, яку пролобіювали друзі президента і сам президент, яку залили грошима Данії, Швеції, Норвегії, а тепер вже і Німеччини на мільярди, не гривень. Президент і його друзі. І от ця компанія, її ймовірну продажу її акцій обговорюють брат і брат. Міндіч і Умєров. Вони звертаються один до одного: брат. І вони обговорюють, що ти поїдь до ймовірного арабського інвестора, але поки що не продаємо, бо потім буде дорожче. Вони хочуть нам заплатити за якусь там кількість акцій 300 мільйонів баксів, але потім буде дорожче. А цих 300, але все, що вони заплатять, ми зробимо кеш-аут. По-людськи кажучи, ми виймемо гроші. Ми виймемо гроші. Тому Firepoint, крім того, що вона поставляє непогані дрони для ЗСУ, і це правда, вони учасники всіх діпстрайків ЗСУ на сьогоднішній момент. Вона ще є предметом торгівлі влади. Саме за це, наприклад, посадили в свій час
тюремний термін отримав президент Франції Ніколя Саркозі. Бо він приблизно так само займався торгівлею зброєю. За що його і засудили? Там це був грандіозний скандал, який коштував йому не тільки посади, але й свободи. У нас роблять вигляд, що нічого цієї розмови немає, і все переводять на одне. Кожен, хто аналізує плівки Міндіча і говорить про корупцію, хоче підірвати українську ракетну програму. Для людей просто вимальовують абсолютно міфічну річ. Ті, хто публікує плівки про корупцію, насправді хочуть зупинити польоти українських ракет. Чесно кажучи, якби вони сказали польоти українських дронів, було б хоч якось схоже на ситуацію. Я вибачаюсь, ви вже переб'єте, а вони не хочуть пояснити головне. От на днях був інтерв'ю на «Українській правді», де очільниця Комітету Верховної Ради з боротьби корупції і Михайло Ткач, Сівгіль, Мусаєва і інші, вони обговорювали, а як так сталося, що саме Firepoint став тою компанією, на яку спрямували всі державні гроші, залучали іноземні інвестиції, віддавали 50% від всіх грошей, які повинні були стати в закупках на всі боєприпаси в країні. Як? В 22-му році, коли з'явилася ця компанія, були інші, і не одна, і не дві. Були навіть державні компанії. Той же самий Лютий Вантонов, інше, але гроші прямували туди. Данців переконували на Firepoint. Зразу їм казали, не казали, вкладайте в українських виробників, казали, куди вкладати, в кого саме вкладати. Німцям на переговорах казали, ви повинні вкладати гроші саме в цю компанію. Сауді там приїжджав міністр оборони і казав, сюди треба вкладати гроші. Так як же так стало? Співпало, зірочки склалися. Юрій Віталійович, чи це все ж таки є ознаки корупції, коли гроші з держави і іноземців направляють на свою підконтрольну компанію, створюючи з неї монополіста і створюючи для неї найкласніші умови, а інших фактично вичавлюючи з ринку? Для об'єктивності скажемо, що це не перший випадок, бо точно так же діяв у свій час пан Федоров, який штучно видавлював бомбери свого класу. Один бомбер йшов у нього по зеленому коридору, а всі інші зарізалися. І сьогодні вампір є чемпіоном серед закупок в своєму класі. Те саме стосувалося, такі ж самі прийоми були до певних фірм, які виробляли FPV-шки, але там все-таки розмір грошей трошки інший. Тут порядка 1,5 мільярда євро було залито 2 скандинавськими країнами і під ракетну програму. І коли нам кажуть, що хтось там зриває ракетні програми, то все питання ще тільки в тому, що цих ракет ще нема на озброєнні Збройних сил України. Тому це просто абсурд. Ще раз, Firepoint випускає успішні дрони і обіцяє, що запустить успішні ракети. Я попробую об'єктивно це пояснити. Та, ти абсолютно правий. І люди, які були на тому круглому столі Української правди, попали абсолютну соточку. Ця фірма по виробництву дронів стала успішною, тому що її повністю лобіювала влада, знищуючи будь-яку іншу конкуренцію. Лютий, бомбер такого ж класу, Діпстрайк такого ж класу, вижив тільки тому, що він був першим. Він, правда, значно дорожчий від Firepoint, але достатньо відчутно кращий по характеристикам. Тому, так, якість, ціна, його все ще закупляють. Всі інші учасники ринку в цьому сегменті були штучно знищені, бо власники, які стояли за ФП, контактували з міністром оборони і з президентом. І з його друзями. Для них це було наша. Вони постійно використовують в цих розмовах, от Умєров і Міндіч постійно кажуть наші інтереси, наші деньги, наші бюджети, наша фірма, наша компанія і так далі. Наша.
Тобто влада створила собі фірму, в яких набрала класних інженерів, я в цьому не сумніваюся, заплатила їх нормальні гроші. Зверху сиділи декоративна абсолютно дівчинка, яка до війни шукала локації для 95-го кварталу. Це знаменита схема, фунт є фунт. Таки тут миловидний фунт, яка розповідала, що вона за 2 місяці освоїла ракетне виробництво, і їхні ракети будуть краще, ніж американські. І по ціні можливо. Але дрони, вони просто зайняли монопольне становище. І без ніяких сумнівів їм надали такі преференції, що вони забрали фактично половину бюджету ракетно-дронової програми. Потім апетити у цьому апартаментах з золотими унітазами розгорілися. А чому продавати дрони ціною там за 50 тисяч баксів, якщо можна продавати ракети ціною трошки менше $1 мільйона баксів? Давайте робити ракети. А давайте. Корпус зробили, це не є такою великою технічною проблемою. Двигуни знайшли на складах, які залишилися ще від радянського минулого в Запоріжжі. Потім скупили трохи двигунів по всьому світу, виробництво того самого. І сказали, що в нас є ракети. І отут наступає дуже цікавий момент. Згідно чинного законодавства, держава, яка закуповує будь-яку військову техніку, дозволяє виробнику мати 25% рентабельності. Тобто, коли вона платить за дрон 100 тисяч, то 25 тисяч баксів зразу падає в кишеню власника. Він їх може запустити на розширення виробництва, на проїзди у себе в сім'ї, це його дохід. Прибуток, перепрошую. 25%. Чи це добре, чи це правильно, не хочу обговорювати, так встановлено Кабінетом Міністрів України в своїй постанові. І це стосується всіх, хто продає артилерію, снаряди, лопати, я не знаю, будь-що, що закуповує Міністерство оборони, в тому числі дрони, в тому числі ракети. Тепер стоїть питання, а чому ви закладаєте 25% рентабельності при фінансуванні дослідно-конструкторських робіт ракет? Ракета Firepoint не кодифікована. Її не прийняли на озброєння Збройних сил. Її роблять конструктори і випробовують, тільки зараз в силу війни, не на полігонах випробовують, а стріляють в сторону ворога. І більшість із цих ракет не долітає. Це нормально, так, при будь-яких розробках так буває. І в КБ «Луч» не всі ракети зразу полетіли, в тому числі і «Нептун». І «Корал» все ще на стадії дослідно-конструкторських робіт, це ракета ПВО. Але чому держава в особі президента, міністра оборони, секретаря нацбезпеки та інших посадових осіб лобіює у наших європейських партнерів вкласти саме в цю програму, давай говорити ту цифру, яка була станом на початок цього року, 1,5 мільярда євро. Тобто на дослідно-конструкторські роботи дається не просто безпроцентний кредит, а неповоротні кошти от такого розміру, 1,5 мільярда, для того, щоб цю ракету остаточно доробити, як кажуть на фронті, допиляти, щоб вона в кінці кінців стала нормально літати і нормально влучати. Ми ж всі за. І от коли це станеться, вона пройде випробування і її кодифікують. І вона стане частиною офіційних засобів зброї Збройних сил України. Сьогодні вона на стадії дослідно-конструкторських робіт. Поясни мені, чому при цьому держава А не має жодного процента акцій, якщо вона вкатала туди 1,5 мільярда євро. Чому там нема жодної акції, яка належить державі? Бо, підіть будь-який хедж-фонд. Почекай, хочете, зразу поясню. Дуже швидко. Колись в історії світу була людина, яка сказала: держава – це я. Тож людина, яка спрямувала гроші на цю компанію, спрямовувала це зі своєї кишені, хоча вона і державна, в приватну компанію.
хоча це має відношення і до нього. І фактично ці гроші він просто вважає своїми. Тому те, що держава як уособлення, скажімо, системи поза процесу, це проблеми вже нас з тобою. А він вважає, що все ок. Саме тому питання фаєрпойнту сьогодні намагаються перекидати в тему, хто заставить ці питання, той проти ракетної програми, а не той проти того, щоб за державні гроші створювались приватні компанії, які збагачують тих, хто має відношення до керівництва держави. Дивись, як би мало бути в нормальній державі? Не обов'язково навіть державі. Якщо ти йдеш своїм якимось там ідеєю конструкторською до хедж-фонду, тобто це ризиковий фонд, який фінансує якісь розробки. Як це було з багатьма технічними винаходами від Apple до там, масківських винаходів. Він іде, отримує кошти і як мінімум блокуючи пакет 25 плюс 1% акцій, отримує оцей інвестор, який само собою хоче спостерігати, як його гроші використовуються, а потім приймати рішення про продажу чи не продажу. Бо він має блокуючи 25 плюс 1. І це було б нормально, якби українська держава отримала величезні кошти від наших союзників і вклала в приватну компанію, яку вона вважає ефективною. Це нормально, бо приватні компанії дійсно складають, я думаю, відсотків 90 від всього, що закуповує Збройні Сили України. На жаль, державні компанії є неефективними і, на жаль, вони є неінноваційними. В більшості випадків, не у всіх, звичайно, нікого не хочу ображати, бо є випадок Луча, є випадок там Лютого, є інші випадки, але по суті своїй наші технічні успіхи ґрунтуються на гаражах, на приватній ініціативі. І от одна із них, давай так собі уявляти, от є Firepoint, туди вкладають гроші, окей. Вони роблять хороші дрони, да, правда. Давайте вкладемо. Вони обіцяють доробити класні ракети, окей, але під це держава мала би зайти інвестором з блокуючим пакетом. Це по-перше. А по-друге, чому рентабельність 25% може отримувати виробник готової зброї, я можу зрозуміти. Щоб заохочувати приватну ініціативу. І зрештою, ніхто ж безкоштовно нічого робити не буде. Якщо це не буде такого стимулу, то, скоріше за все, поїдуть за кордон. 25% – це багато. Це кожна 4-та гривня від продажу. Але скажіть мені, але це працює. Але скажіть мені, чому 25% треба давати ще за конструкторські, по суті, роботи? Тобто держава завезла, профінансувала, купили ватман, де малюють креслення, заплатили зарплату, заплатили за обладнання для перших дослідних зірців, заплатили податки, заплатили за оренду приміщення, це називається собівартість. Але при цьому виріб іще не влучає. Чому власники компанії на цій стадії вже отримують 25%? Поясніть мені. Це ж абсурд. Коли ракета буде влучати, честь і хвала. 25%, як і всім. Як Лучу, як будь-яким іншим виробників діпстреків. Але чому на стадії дослідно-конструкторських ви отримали державні кошти, які держава взяла у наших інвесторів, не віддали жодного проценту акцій, і при цьому ще й отримуєте 25% від цього колосального фінансування на перспективу, на колись. Тобто ракети деякі навіть не взлітають, більшість не долітає, деякі, слава Богу, почали влучати, і цим треба гордитися. Але чому на цій стадії 25%? Тобто кожна 4-та гривня з тої ракети, яка розірвалася при пуску, кожна 4-та гривня з тої ракети, яка впала в море, кожна 4-та гривня від тої, яка не долетіла пару кілометрів до цілі, один хрен іде цим власникам, за якими маячить Міндіч. Бо він каже, моє, наше. От оце питання, яке мало би сьогодні обговорюють суспільство. Не те, чи має існувати Firepoint, має існувати. Воно має існувати і має фінансуватися, але на конкурентних засадах. І якщо є такий самий клас виробів, то він має отримувати приблизно ту саму суму. Бо тільки ідіот або зацікавлена особа вкладає в один кошик. Ідіот, якщо він ідіот, а зацікавлена особа, якщо це його кошик. Насправді у нас є багато виробників і дронів, і
ракетної техніки. І вони мають отримувати державну підтримку, незалежно від форми власності. Чи це державний луч, чи там Южмаш, чи Південний, чи Firepoint. Але при цьому я не розумію, чому лобіюють одну компанію, чому її заливають колосальним баблом, і чому при цьому 25% рентабельності отримують ще до того, як ця виріб прийнятий на озброєння. Оці питання, безумовно, у мене є в цій темі. Але, на жаль, суспільство від цієї теми відволікають, бо це, ну, по великому рахунку, це величезний фінансовий потік одного общака, оцього величезного спрута. І як тільки хтось це усвідомить, і якщо НАБУ все ж таки не витримає і піде в наступ, бо сьогодні, наскільки я розумію, їх стримує декілька речей. По-перше, небажання під час війни уже повністю знищити довіру до державного керівництва, а також, скажімо так, оприлюднити цифри, які цікаві ворогу. А також підозрюю, на жаль, що їх стримує ще і домовленість про ненапад між владою і НАБУ САП, яка була досягнута після картонного Майдану. Тому на сьогоднішній день ми знаходимося, скажімо, в рівновазі. І саме тому Подоляк виходить і заявляє, що ніякої реакції на плівки Міндіча не буде. Бо це просто якісь, як він сказав, транскрипти. Але він ще додав, а по Умєрову не будуть прийматися рішення, тим більше, що Умєров все пояснив, розвернуто все пояснив. Він настільки розвернуто пояснив, що вийшов і сказав, коментів не буде. Так це ж офіційно офіс Умєрова заявив, ми це не коментуємо. Я офігів, Валера, я офігів. Як казав колись прокурор Матіос, скажи мені, будь ласка, а як це сприймати? Вони що, не координують свої дії? Подоляк каже, Умєров все пояснив, Умєров каже, я нічого пояснювати не буду. Чи це є відповідь? Відповідь є в їхньому стилі, бо Подоляк – це чи не останній ефективний менеджер, який залишився після всіх корупційних випадків оточення Зеленського. По-моєму, ще він і Татаров. Да. І ось Подоляк відповів чесно, настільки, наскільки в цій ситуації він може собі дозволити. Ти ж розумієш, в якому, в принципі, істерії знаходиться Офіс Президента через оприлюднення оцього мафіозного спруту. А ти розумієш, чому вони, до речі, може ти поясниш мені, як людина з досвідом і міністра внутрішніх справ, і генпрокурора. Дивись, будь-який антикриз радить реакцію. Або ти виходиш і кажеш, вибачте, такі друзі у Зеленського. Або виходиш і кажеш, це все брехня. Але жодної реакції немає. Чому він не вийде і просто не скаже, да це брехня, не буде нічого, все. Це не мій будинок і все. Це дуже просто пояснити. Да. Але ти розумієш, я просто закінчу думку, яка істерія навколо викриття оцих розмов між Міндічем і його братом Умєровим. Щодо того, як вони разом виведуть 300 мільйонів при продажі акцій Firepoint. Кеш-аут. Я ж по-людськи говорю, не всі ж розуміють. Кеш-аут – це вивід грошей. Але паралельно є ще друга частина плівок. Про династію, кожна цеглинка якої також належить учасникам ОПГ. І ми вже знаємо, що будинків є 4. І ми вже знаємо, що в одному живе Андрій, в другому живе Чернишов, кум президента, в третьому живе Єрмак, кум президента, а четвертий – якийсь Вова. І істерія через викриття фінансових планів мафії щодо Firepoint збільшується в рази від питання, хто такий Вова.
І тут треба було б хоч якось відповісти. Але головний Вова країни натискає кнопки і вимагає зняти цю проблему, зняти цей скандал. І кожна кнопка, яку він натискає, якось пробує це зробити. Мені здається, достатньо нескоординовано. Коли нажали кнопку Умєрова, він сказав, що ніяких коментарів не буде. Так він вирішив зреагувати на поставлену задачу. Кнопка, яка називається Подоляк, сказала, що все сказав Умєров. Кнопка, яка називається Міндіч, подала в суд на тих, хто аналізує його плівки. А в суті своїй все це зводиться до кіно. Ми ж пам'ятаємо, що ми маємо справу, в принципі, з кіношниками. Навіть Firepoint заснували люди, які підбирали локації для 95-го кварталу. А сам Зеленський із своїм менеджерами по спогадам присутніх в перші дні у бункері американським журналістом Шустером, не отим, що був у нас, а в Америці є ще один Шустер, який був допущений до бункера, який описував поведінку нашого президента в перші дні повномасштабного вторгнення. І він писав, що по вечорам вони... Ти говориш зараз про книгу «Шоумен». Книга «Шоумен». Він описував, що для того, щоб зняти напругу, Зеленський та його команда в бункері дивилися старі класичні фільми типу «Касабланка» там і так далі. Це люди, які живуть кіно, діють як кіно, мислять як кіно, планують як кіно. І тому вони через Подоляка, через Умєрова і через всіх, хто коментує від влади цей скандал, там ще Мосійчук і так далі, вони дали відповідь: не дивіться вгору. Такий чудовий американський фільм. Коли метеорит падає на землю, але ця тема для політиків табу. І зрештою він впав. На цьому фільм і закінчується. Але весь фільм зводиться до того, що людина, яка побачила загрозу, знищується з усіх політичних стволів. Його дискредитують, його ганяють, йому не вірять, йому закривають всі можливості. Головне не дивитися вгору. Зрештою, цей метеорит падає і накриває країну. У нас така ж сама відповідь. Не говоріть про корупцію при закупівлях зброї. Не говоріть про корупцію при виробництві зброї. Не говоріть взагалі про корупцію. Не говоріть взагалі про Вову і його будинок. Не дивіться вгору. Ти мене питаєш, як би це мало бути? Дивись, ми ж з тобою пам'ятаємо, як це було. Коли, в якому це, Господи, вже було році? 18-му, здається. В 18-му році з'явилися плівки про корупцію керівника оборонпрому пана Свинарчука Гладковського. Так. Сума цих сумнівних оборудок, принагідно нагадаю, що сумнівним оборудком було те, що ця компанія закуповувала нелегально за кеш у росіян запчастини для українських Збройних сил прямо в Сибіру, бо там менший контроль ФСБ, ніж в європейській частині. І звідти вагонами Білорусію гнали ці товари, а звідти з Білорусі вже нелегально перетягували через наш кордон, через білоруський кордон до нас. Вся сумнівність складалась в тому, що гроші були неофіційно переведені з гривні в рублі і з рублів в долари. Чи навпаки. Не ходить гривня в Сибіру, казав на допиті цей власник. Ми йому пред'явили обвинувачення в несплаті податків, бо при обміні грошей, як ви розумієте, виникають необхідність сплати податків. Там 17 мільйонів гривень було заплачено державі. У Міндіча тільки в епізоді про Енергоатом сума, яку висуває НАБУ, в 260, якщо точніше, в 259 разів більша. Що було в 18-му році? На другий день після заяв журналіста-розслідувача, пан Гладковський Свинарчук указом президента Порошенка був відсторонений від посади. І далі йшло слідство. І в Генпрокуратурі, яка стягнула оцю сказану нею суму,
і в НАБУ, яка на цей момент, наскільки я розумію, нічим не закінчилася. Бо не було що шукати. Але в цьому випадку, коли такі ж самі, по суті, плівки, тільки набагато більшому розміру, 260 разів більше, з'явилися щодо Міндіча, президент нам каже, коментувати нічого не будемо, бо це просто роздруківки. Тобто матеріали НАБУ, які офіційно прозвучали під час судових засідань для обрання запобіжного заходу, подальших інтерв'ю керівництва НАБУ і САП, для них не варто нічого. Це класична руська історія. А ви докажіть. Тому, хто міг, втік за кордон, верніше, дали можливість виїхати за кордон, по суті, по зеленому коридору. А хто не зміг, той залишився тут і зайняв позицію, а ви докажіть. Тим часом усі люди Міндіча, Галущенка та інших осіб працюють на посадах тих, яких вони займали під час операції «Шлагбаум». У всіх міністерствах. Ні одна людина Галущенка, ні одна людина Єрмака, ні одна людина Міндіча не знята з своїх посад, крім тих двох, яких відсторонило НАБУ. Все. А Галущенка? Він взагалі закритий? Ти забуваєш про це? Відреагували? Але якщо без жартів, ти знаєш, до мене зверталися мої друзі зі служби і кажуть, Береза, ми тебе просимо. Давай так, от про кого завгодно можеш писати, про плівки Міндіча, Умєров, Цукерман, Єрмак, хто завгодно, не чіпай зелену. Не чіпай, ми тебе просимо. Я кажу, хлопці, що сталося? Зранку до ночі там істерика. Про кого завгодно хай говорять, про першого мовчать. І це умова. Так, вони мені не погрожують, вони просять, але я ж розумію, що це не їх ініціатива. От ти можеш мені пояснити, чому взагалі єдина реакція – це мовчати про Зеленського, а єдина реакція з боку Офісу президента взагалі на все це – це санкції на Богдана. От тут, знаєш, хто всрався? Невістка, та її нема, а от уже пан висить. Чому тут? Що це за реакція? А поки ти формулюєш відповідь, я звертаюся до наших глядачів. Друзі, не забувайте ви ставити ту кляту вподобайку. Це потрібно для того, щоб працював YouTube і співпрацювати з їх алгоритмами. Натисніть зараз, якщо ви ще не натиснули. Якщо вже зробили, я щиро вам дякую. Натисніть вподобайку, лайк, файник, як ви вважаєте, він краще називається. Підпишіться, поставте свою реакцію і прокоментуйте. Напишіть, звідки ви дивитесь зараз цей ефір, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, пишіть, регіон, пишіть, ми завжди це аналізуємо. І свої думки напишіть, як ви вважаєте взагалі, чому така квола, імпотентна реакція з боку влади? Юрій Віталійович, а ти що скажеш? Я б на твоєму місці задав запитання, хто такий Вова? Почекай. Це у нас наступне питання у підсумку. Та хто ж такий Вова, ми поскажемо в кінці. І мені цікаво, чи після нашої розмови з тобою здогадаються люди, хто той Володимир. Бо стільки варіантів, це може бути Володимир Залужний, Володимир Порошенко, Володимир Кличко, Володимир... Ой, стільки Володимирів. Навіть, ти знаєш, батька прем'єр-міністра Вірменії зовут Вова. Тому не все так однозначно. Так все ж таки, чому єдина реакція – це не відповідь, хто такий Вова, для якого будують будиночок на 8 гектарах у династії. До речі, дивлюсь, у Путіна кооператив «Озеро», у цих кооператив «Династія». От щось їх кооперативом тягне. І чому Богдан? Що так сталося? Як так зірки склалися? Санкції на Богдана видають насправді причетність Зеленського до всього цього грандіозного корупційного скандалу. Я був впевнений, звичайно, що нічого нам пояснювати не буде, ні за що вибачатися не буде, але хоч теоретично він міг би вибачитися за те, що не мав часу і не додивився, не проконтролював дії своїх друзів, які нібито без нього це все робили. Так було б неоковирно, але принаймні хоч щось. Насправді, нам сказали no comments, не дивіться в небо, цього нема. Це сказали для нас. А одночасно подали сигнал
яким намагаються залякати усіх, хто про це говорить. Почали з Богдана. Як? Не багато і не мало, як прямим текстом, прямим указом президента України. Я зараз не буду повторюватися все, що я думаю про укази, які вводять санкції щодо громадян України. Те, що це антиконституційно, антизаконно, знають уже, напевно, всі. Те, що це повторює практику англійських королів, які настільки цим дістали, що в результаті відбулось повстання і короля змусили, Іоанна Безземельного, змусили підписати Велику хартію вольностей, по яким король не має права самостійно позбавляти майна, волі та інших прав будь-кого на території англійського королівства. Це було в далекому 1208 році. Пройшло 800 років. І наш король видає указ забрати майно і багато інших можливостей у одного з своїх підданих, який дивним чином перед цим був керівником його королівського двору. Такий політичний бумеранг. Ти мене породив, а я тебе доб'ю. З іншого боку, тут нічого дивного немає, але в мене є одна нюанс. Справа в тому, що наш король підписує цей указ тільки після того, як його розглядають на Королівській раді, вона називається Рада національної безпеки і оборони України. Голосується всіма членами короля. А після цього головний член, якого називають секретар, він умер, вносить його на підпис, власне, президенту України. І от у мене питання. Коли оці королівські члени на Раді нацбезпеки обговорювали питання санкцій Богдана, вони слухняно піднімали руки, зупиняючи потенційну загрозу, як у випадку з Порошенком, чи реальну загрозу? Якщо реальну, то в чому вона складається? Судячи по тому, що щодо Богдана немає жодної кримінальної справи по сьогоднішній день, ні державної зради, ні посягання на територіальну цілісність, ні створення злочинної організації, ні сприяння злочинній організації, ні, розкрадання коштів, нічого цього немає. То схоже на те, що проти Богдана вводили санкції, так як і проти Порошенка, за потенційну загрозу. Тобто ту загрозу, яку він колись може з собою явити для короля. І от на цій основі йому вкатали ці санкції. Якщо ж все-таки члени Королівського ради, серед яких є купа фігурантів, так сталося, плівок Міндіча, починаючи від самого Умєрова, закінчуючи Філіпом Проніним, керівником Державного фінансового моніторингу, який на попередній посаді в Полтаві прославився розкраданням коштів на фортифікацію. До речі, взагалі, феєричний персонаж. От, я думаю, наші глядачі зацінять. От просто вдумайтесь. Чувак, за оцінками антикорупційних журналістів, поставив рекорд по розкраданню будівництва фортифікацій, які Полтавська область будувала на Донбасі. В основному розкрадання складались там 20-30%. Класичний шлагбаум. А тут 60%. Чому? Теж зрозуміло. Бо після цього треба ж було якось стати більшим керівником. І от Філіп Пронін стає керівником Державного фінансового моніторингу. Його вводять члени Ради нацбезпеки. Бо хтось мав підписати санкції проти Пороха, а СБУ відмовилося. І уряд відмовився. Тому залишався тільки от Філіп. І оцей Філіп все зробив, як від нього хотіли, але тепер страшно боїться ходити на роботу. І тому за 3 місяці цього року цей чувак працював 23 дні. Заробив при цьому 250 тисяч гривень плюс відрядження. Чому відрядження? Бо ще 23 дні він був у Танзанії і у Мексиці.
керівник фінансового моніторингу воюючої країни, який місяцями не може дати відповідь НАБУ про фінансові потоки мафії, мусив їхати в Танзанію, потім в Мексику, потім взяти відпустку, потім лягти на лікарняний ще 27 днів. І от таким чином він відпрацював перший квартал. І ще раз, держава йому заплатила $250 000, також оплатила безкоштовну його поїздку у Танзанію та Мексику, а потім оплатила його лікарняний і відпустку. Оце один із членів Королівської ради, яка також голосувала за санкції. Як голосували при цьому керівники МВС, СБУ, Мінекономіки, інших, Нацбанку, ми не знаємо. Знаємо те, що Королівська рада членів подала президенту на підпис, а він підписав. І в мене враження, що все ж таки вони всі розуміли, що Богдан являє собою небезпеку, очевидну, тільки не державним безпеці України, а Міндічу. Конкретно Міндічу. Бо весь політикум Києва знає, що президент України вважає, що Богдан разом з Коломойським, якого він колись працював, а також з колишнім заступником Офісу президента в перші роки Смірновим, отримав від НАБУ можливості для зливу цих плівок. Тому Коломойському вкатали ще одну підозру, на всяк випадок. Вибач, а Коломойського за що? Почекай, сміятися зараз. Тому виходить, що Богдан отримав санкції за небезпеку для інтересів підсанкційного Міндіча. Просто вдумайся в це. Бо на Міндіча, як на громадянина Ізраїля без, виявляється, українського громадянства, Зеленський після його втечі також наклав санкції. І це сюр. Ми живемо просто в сюрі, де король через свої емоції, давайте так це назвати, м'яко, вирішує, у кого забрати все майно, бо санкції передбачають повний арешт майна. І повні, фактично, блокування господарської діяльності цієї людини. Принаймні на території України. А хто далі продовжує спокійно працювати? Коли Зеленський за пару днів до цього підписав указ про санкції на російського клоуна, який був дуже відомий в Радянському Союзі тим, що дресирував котів, Куклачов. Багато хто нашого покоління пам'ятає його, навіть дитячі іграшки резинові випускали, і там такий клоун рудий з котами в руках. Це десь так, на початку 90-х була дуже популярна така резинова іграшка в ніжчому пострадянському суспільстві. І от на нього також є указ, бо він, виявляється, страшний ватник, агресивний, і от Зеленський підписує на нього указ. Ми всі розуміємо, що цей указ просто сміховинний. Ні про що. Бо Куклачов нічого не має в Україні, ніяких бізнес, ніяких матеріальних, ніяких фінансових інтересів. А от на другий день він вводить санкції проти громадянина України. Але якщо в тебе є претензії до громадянина України, то порушуй кримінальну справу. Державна зрада? Державна зрада. Територіальна цілісність? Загроза територіальна? Загроза. Розкрадання? Розкрадання. В чому проблема? Богдан живе в Австрії? Подавай запит. Генпрокуратура відправляє запити, Генпрокуратура Австрії тут же його визове, і якщо є достатні докази, навіть, можливо, депортує. Але як мінімум допитає на своїй території. В чому проблема? Проблема в одному. Тому що сьогодні всім, на прикладі Богдана, всім тим, хто аналізує плівки Міндіча, всім тим, хто вживає слово «мафія», всім тим, хто показує, як цинічно вони крадуть України, яка спливає кров'ю, можуть зробити те саме. Всі ті, хто питають, хто такий Вова, всі ті, хто питає, як можна взагалі жити в країні, в якій під час війни таке відбувається у нас на очах без будь-якого бажання хоч щось пояснити, хоч когось із своїх друзів покарати,
ну хоч декоративно розпочати переслідування, хоча б просто відправити в політичну відповідальність в відставку. От всім їм демонструється. Будете далі нагнітати, отримаєте санкції. Почекай, але в психіатрії, світовій психіатрії і в західній політології це має визначення. Це називається Mad King, божевільний король. Це офіційне таке визначення. Скажи мені, будь ласка, ми розуміємо, що це рішення було вкрай емоційним. Це не прагматичне, це емоційне рішення. Але ж які ще рішення може тоді приймати наш божевільний король? І більше того, це ж бачать не лише в Україні, це бачать і наші вороги. І вони розуміють, що емоційно він нестабільний, і його можна атакувати і доводити до прийняття рішень, які будуть шкодити загалом країні. То, знаєш, у мене стає все більше і більше запитань. І до речі, от мені цікаво, я ж обіцяв поставити це запитання нашим глядачам. Друзі, скажіть мені, будь ласка, от після всього, що ви почули, who is Mr. President? No, sorry, it's another history. Хто такий Вова, для якого будують дім у династії? Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях прізвище цього Вови, якщо ви маєте таку здогадку. Може ви маєте якісь підґрунтя, щоб написати. Може у вас є якісь аргументи, якісь докази. Так хто ж це такий Вова? Бо Вова, який сидить на Банковій, щось про Вову, для якого будують будиночок у династії, ані пар з вуст. Мовчить. Напишіть, хто такий Вова. А до тебе в мене питання, Юрій Віталійович. Так, розуміючи всю цю ситуацію, а чи може взагалі собі країна дозволити такого лідера, який будує собі будинок під час війни, коли кожна цегла в цьому будинку пропитана кров'ю захисників, на яких не вистачило грошей на їх захист, тому що ці гроші вкрадені цією мафіозною групою в Енергоатомі, на перетині кордону, на схемах на бронежилетах, на створенні монополії на дронах, на всьому іншому. І фактично замість того, щоб рятувати життя українців, гроші йшли в кишені, а потім з них будувалися ці домівки. І це ж не єдине, що будувалося. То в мене питання. Країна з таким лідером може перемогти? Це і є найголовніше питання цього моменту. Бо метеорит все рівно впаде. Дивляться на нього вгору чи не дивляться. Як казали колись брати-лунцовці на першій репетиції Помаранчевої революції на акції «Україна без Кучми», на все приходить час розплати. Це було їхнім гаслом. І метеорит впаде. Я абсолютно не сумніваюся, що члени цього організованого злочинного групування будуть відповідати і за непідготовку до війни, і за наживу мародерстві, бо це назвати корупцією не можна. Корупція – це коли мілкий чиновник там не може щось зробити, поки його не підмажуть. Це розкрадання державних, в тому числі військових ресурсів, за все те, що ми бачимо і відчуваємо на шкірі і своїй, і в першу чергу наших захисників щодня. З іншого боку, нам говорять про те, що це, скажімо так, така критика послаблює Україну. Пам'ятаєш, коли ми це перший раз з тобою почули? Коли ми перший раз ще десь в районі 22-го року почали, напевно, 23-го року почали говорити про те, що Єрмак токсичний і підриває зусилля на фронті. І тоді всі розуміли, що Єрмак є злом. Але нам казали, не говоріть про це, тому що не можна дискредитовувати верховного командуюча, як же йому після цього командувати армією. І я тоді дуже чітко пам'ятаю, я тобі в ефірі відповідав, що я не хочу дискредитовувати верховного командуюча. Але якщо про це мовчати, солдати все рівно все знають. І його бездіяльність, і всевладдя Єрмака їх дрочить кожен день. І вони за спиною у себе відчувають не країну, яка старається зробити все для того, щоб допомогти армії, а країна, яка у них за спиною
займається своїми корупційними справами. І замість того, щоб підняти їм зарплату, піднімає свої доходи. Тому критика Єрмака з пропозицією його зняти є допомогою Зеленського для того, щоб йому стало більше довіряла воююча армія. Мені і сьогодні так само здається, коли ми говоримо про необхідність визнання президентом факту існування високопоставленого ОПГ з числа його друзів та посадовців, яка розкрадала воюючу країну, то такі слова могли би дещо утримати його падаючий рейтинг, довіру, в першу чергу з числа тих, хто знаходиться зараз в окопах. Бо пояснити пацану, дрончику, який виїхав на ЛБЗ, що він буде отримувати свої бойові тільки за той день, коли взлітав, а коли погода така, як сьогодні, хмарна або дощова, він буде отримувати 30 тисяч, це дуже важко. Тобто людина знаходиться... А Пронін буде отримувати, якщо він в Танзанії? Людина знаходиться в окопі, погода не дає йому ударити дроном, але вважається, що він знаходиться настільки ж безпечно, як Пронін в Танзанії. І тому буде отримувати не 100 в місяць, а 30. Це такий малюсенький приклад, який для кожного солдата дуже близький. Якщо в силу відсутності засобів, снарядів, дронів, просто бойових зіткнень в кінці кінців, і так буває на ЛБЗ, от за дні перемир'я солдати отримують по 30. Щоб ти не сумнівався. Бо не було бойових зіткнень. Якщо командир їх не напише в рапорті. А Пронін в Танзанії буде отримувати і зарплату, і гроші на відрядження. І ще й потім полікується. А Міндіч і далі, і сьогодні буде рахувати гроші за майбутні кеш-аути, виводи грошей на сотні мільйонів баксів. І з ними надутої фірми. І я розумію прекрасно, що існування таких двох Україн робить нас слабкішими. Але хто в цьому винен? Той, хто про це говорить, чи той, хто спокійно дозволив створити цю мафіозну структуру і сьогоднішній день не хоче визнавати необхідності очистити країни, вирізати цю ракову пухлину? Так хто винен? Той, хто про це говорить, чи той, хто краде? Той, хто це розслідує, чи той, хто на цьому наживається? Для солдатів, які чують, що знову в Україну поступили величезні гроші, але їхні зарплати не збільшуються, які дізнаються, що обіцяний дембель наступить тільки якщо вони підуть на контракт, і, можливо, через 2 роки цей дембель наступить, для них усе це є вбивчим щодо довіри в своє політичне керівництво. І я розумію, що в нас немає способу відставки Зеленського. І тому хочу, щоб його довіра трималася бодай на якомусь рівні. А для цього він має викинути, хоча б політично, якщо не в тюрму, то хоча б вигнати з посад усіх тих, хто цю систему робив, і віддати їх в руки НАБУ. Не валять дурака в Танзанії, а дати фінансові роздруківки цих діячів. Не валяти дурака і казати, що це просто-напросто роздруківки, а просто відправити в відставку або відсторонити від займаних посад, як це робили усі їх попередники. Так роблять у всіх країнах Європи. Ніхто не чекає вироку. По-перше, люди, які запідозрюються в корупції, самі йдуть в нормальних країнах і кажуть, що я впевнений в своїй невиновності і буду захищатися в суді. Або це робить президент, та тим більше воюючої країни. А якщо цього не стається, то довіра до нього, м'яко кажучи, тримається на сумнівних соціологічних опитуваннях придворних, а не на фактах. А це значить робить нас слабішими. І ти правий абсолютно, що крім цього, політичного слабкості, є ще й фінансова слабкість. Бо що таке 25% крадених коштів? Це значить кожен 4-й дрон, або гармата, або снаряд, або роботизований комплекс не доїхав до фронту.
Якщо крадуть 10%, кожен 10, якщо 25, кожен 4, якщо 50, то кожен другий. І це означає, що всі ці розкрадання насправді є мародерством на крові. І що з цим робити, якщо реакції влади ніякої немає? Я вже казав про це. Запах імпічменту стає все сильнішим. Бо ті, хто про це почав говорити, не можуть зрозуміти, чому президент воюючої країни взагалі може будувати будинок під час війни. В той момент, коли сотні тисяч людей залишилися без житла. І мільйони людей мусили, ну, я маю на увазі, фізично знищено їхнє житло, а мільйони з них мусили покинути країну. Як в цій історії взагалі хтось із вищого керівництва країни може дозволити собі щось будувати? Друге питання, як можна дозволити собі будувати будинки, закрадені у держави і у армії гроші? І третє питання, як можна будувати під час війни закрадені гроші твоїми друзями, яких спеціально вивозять з країни, якщо вже зовсім нема куди ховати, або утримують на посадах до останнього, чіпляючись за крісло. І ці питання не дають спокою в Україні усім. І я вважаю, що позиція «тільки не дивіться вгору», «тільки не питайте, хто такий Вова», може відтягнути час падіння метеориту, але точно не робить нас сильнішими. І точно не наближає гідне закінчення війни. І в цьому трагедія нашої ситуації. Фільм, який ти згадував сьогодні декілька разів, «Не дивись угору», вийшов на Нетфліксі прямо напередодні повномасштабного вторгнення, коли Володимира Олександровича Зеленського попереджали всі, що буде повномасштабка. Володимир Олександрович, готуй країну до вторгнення, запроваджуй військовий стан, проводь евакуацію з напрямків можливого вторгнення, щоб рятувати життя людей. Готуй, копай траншеї, мінуй, роби що-небудь, але він не чув. У фіналі цього фільму метеорит дійсно падає на землю і знищує все населення, окрім керівництва, яке підготувало для себе можливість втекти. І прилетає на іншу планету. І закінчується тим, що їх теж там з'їдають. Ті, хто там знаходиться. Так от, незважаючи на те, що Володимир Олександрович пропонує всім не дивитися угору і готується не жити в Україні, тому що це зрозуміло, ані він, ані Міндіч, ані Умєров, ані Єрмак, ані Чернишов, ніхто з них не буде жити в Україні, ми це розуміємо. Більше того, вони не просто будуть тікати, вони будуть намагатися скинути свої активи, навіть недобудовані домівки у династії. До речі, мені цікаво, чому досі ще журналісти-розслідувачі не з'ясували, на кого зареєстровані ці будинки. Це теж цікава історія. Будинки, земля і все інше. Так от, у фільмі загинули люди, тому що не дивилися вгору і не готувалися. Хоча були пропозиції, як рятуватися. А керівництво готувало собі запасний варіант. Ми не можемо жити по сценарію фільмів. Ми повинні будувати свою історію самостійно. І тут найголовніше, що Володимир Олександрович зрозумів, життя – це не зйомки серіалу. Дублів не буде. Це найголовніше. Тому потрібно робити висновки, приймати рішення і не нагадувати страуса, який ховає свою голову в пісок в моменти загрози. Навіть з моменту загрози викриття твого спрута, корупційного спрута. Треба реагувати. Як мінімум, відсторонювати тих, хто замазаний, проводити розслідування, навіть якщо не хочеш, і навіть якщо вони номінальні, але робити це. І давати відповіді на всі запитання. Наприклад, хто такий Вова? І звідки гроші на цей будинок, хоча у Вови в декларації цих грошей немає. Незабаром щось мені підказує, що ми подивимося це і дізнаємось, бо 14 травня, нагадаю нашим глядачам, НАБУ і САП офіційно пообіцяло висказати все про автентичність плівок на засіданні ТСК.
Я сподіваюся, що їх не вдасться нікому залякати до цього часу або про щось договоритися. І ми нарешті дізнаємось не тільки автентичні плівки чи ні, а й хто ж той Вова, для якого будують той будинок з корупційних грошей. Я думаю, що це цікаво всім. Юрій Віталійович, хочу подякувати тобі за сьогоднішнє спілкування, за таку розлогу пояснення, що відбувалося. Єдине останнє запитання, яке хочу поставити, дуже маленьке. Скажи мені, будь ласка, а якщо влада і далі буде мовчати, що може статися просто? Бо мені здається, коли кипить вода, якщо її сильно-сильно натискати зверху кришкою, кришку може зірвати. Чи я помиляюсь? Дивись, це все було, як казав один політичний персонаж. От ти його сьогодні згадуєш постійно. Це все було. Я прийшов в Генеральну прокуратуру через, здається, півроку. Ні, де ж? Два роки після того, як Янукович втік з країни. Тим не менше, ми змогли засудити його на 9 років за державну зраду, хай і заочно, і позбавити його мафію $1,5 мільярда США, які поступили в державне казначейство. Це був єдиний випадок в українській історії, коли бюджет країни мав профіцит, тобто більше доходів, ніж заплановано. Але це, з моєї точки зору, це був дуже яскравий сигнал, що недоторканних людей немає. І навіть найвища посадова особа держави, яка при виконанні функцій президента має конституційну недоторканність, потім, після завершення своєї каденції, має відповідати не тільки на аплодисменти, які можуть лунати за заслужені речі, але й за підозри у тих чи інших неправильних діях. Мені здалося, що після того випадку, коли от так це вперше сталося з українським президентом, дуже довго люди про це, високопосадовці про це пам'ятали. Це була така демонстрація торжества закону з повною конфіскацією всього, що було на території України. На жаль, ми недооцінили популістів, бо вони точно копіюють дії Януковича у своїй стратегії. Ми ж це бачимо останнім часом. І вони розраховують на те, що їм нічого не буде, якщо на території України не залишиться ні бренного тіла, ні їхніх заробітків. От Міндіч поїхав, і що? Що він залишив? Один свій недобудований будинок? І апартаменти з золотим унітазом? Думаю, що він окупив ці втрати. І, на жаль, все ще має чим далі окупляти, бо, в принципі, нічого ще не відбулося. Така думка їхня. Але на все приходить час розплати. Я нікому нічим не хочу погрожувати, я хочу інше. Я хочу, щоб люди зрозуміли. Нема богів в українській політиці. Тим більше, якщо за спиною Бога стоїть Міндіч з ухмиляючимся з землі обітованої обличчям, то точно Богом бути в Україні не вдасться. Треба або самому провести операцію по вилученню ракової пухлини мафії, або готуватися до співвідповідальності. Я би дуже хотів, щоб це відбулося раніше, до того, як зміниться президент. Але поки що такої практики в Україні немає. Наш діючий президент вважає себе Богом. Я не буду казати ми, я його таким не вважаю. Я би дуже хотів, щоб країна очистилася. І це або зробить він, або зроблять замість нього. Але це точно буде. Дякую тобі за сьогоднішнє спілкування, дякую за відповіді і дякую за те, що все ж таки ти кажеш на позитиві. Все буде добре, все зміниться. І Україна вистоїть. У нас немає іншого варіанту. Дякую тобі, па-па. Удачі.
Друзі, хочу подякувати вам за сьогоднішній ефір, що були з нами, що дивилися, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка вам за те, що ви не забуваєте підтримувати ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагаєте. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка залишається гарантією того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Дякую вам, папа. Тримайтесь, і все буде Україна.